вимагав гроші за свій дозвіл. На Кіровоградщині співробітники СБУ піймали на гарячому чиновника-хабарника. Ним виявився заступник голови однієї з ОТГ. Нечистий на руку посадовець намагався збити гроші з фермера, який на законних підставах хотів оформити для себе земельну ділянку. Свою лояльність оцінив у 60 тисяч гривень. Зловмисника правоохоронці затримали в кабінеті нотаріуса під час одержання неправомірної вигоди. Як з'ясували слідчі, своїм службовим становищем чиновник задля збагачення користувався систематично. Наразі вирішується питання щодо оголошення фігуранту справи підозри за статтею 368 частина 3 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі терміном від 5 до 10 років з позбавленням права займати певні посади.